Доброго дня усім шанувальникам спорту. Сьогодні у Дефлімпійській студії будемо говорити про чоловічу збірну з волейболу серед спортсменів з порушеннями слуху. Про таку команду дійсно приємно розповідати, бо хлопці володарі титулів чемпіонів Європи, чемпіонів світу, а також Дефлімпійських ігор. А ще досить успішно беруть участь у змаганнях серед команд зі спортсменами без порушень слуху. Сьогодні у нас по плану інтерв'ю з гравцями та тренером команди і, звичайно, відверта розмова про те, що залишається без уваги вболівальників. А розпочнемо ми із включення нашої журналістки Тетяни Мацькової, яка вже кілька днів перебуває в Анталії. Вітаю тебе, Таню. Дуже насичене в тебе перебування у Туреччині, баскетбол, волейбол, а попереду ще легка атлетика. Давай розповідай, чим ти можеш з нами сьогодні поділитись. І я особисто дуже сподіваюся, що це буде турецьке сонечко. Вітаю, студії. Бачите, в небезпечній зоні ми тут стоїмо, бо вже декілька разів нас привітали м'ячі. Ми зараз на ігровому тренуванні разом з нашою чоловічою дефлімпійською збірною з волейболу. Вони займаються поруч з дівчатками буквально у сусідній залі на спортивній арені готельного комплексу «Глорія». Також мають по два тренування в день. Перше – це тренажерна зала, потім відпочинок, відновлення і тренування у ігрі. Наші хлопці в минулому році стали чемпіонами Європи. В цьому році мали повторити свій успіх на чемпіонаті світу, який, на жаль, був перенесений на 2021 рік через пандемію коронавірусу. Але ми бажаємо їм успіхів, а вам пропоную подивитися, як саме проходять їх тренування. Сьогодні ми розпочнемо нашу програму з інтерв'ю з головним тренером збірної з волейболу серед гравців з порушеннями слуху Юрієм Грицютою. Юрій Володимирович, доброго дня. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, як вам там перебувається зараз в Туреччині і які завдання стоять перед командою? Збір проходить гарно. Тут усі умови для того, щоб команда гарно підготовилась до сезону. Задачі підготовка до сезону, тому що треба команді буде грати в Київській зальній лізі і вищій лізі України серед чуючих спортсменів. А надалі, якщо з коронавірусом буде, як кажуть, завершено, то чекаємо, що в квітні, у травні все ж пройде чемпіонат світу. На вашу думку, команда зараз фізично, морально готова вже грати? Ну, у вищій лізі будуть опробовані молоді гравці і ті, які вже, кажуть, загартовані іграми і на дефлімпійських минулих іграх. Основна задача – це підготовка до чемпіонату світу і на наступних дефлімпійських іграх, які пройдуть в наступному році у грудні місяці. А чи перебувають зараз на зборах разом з вами команда «Молодь»? Ну, на цьому зборі є молоді гравці, які перший раз, але дуже молоді.
це, як кажуть, майбутні команди. Вони дуже молоді, їм ще зараз думати об іграх ще рановато. І наскільки ж молоді ваші молоді гравці? Тут гравці молоді, які деякі з них ще вчаться в школі, і вони ще вчаться в ДСШ. Тому на цьому зборі, щоб вони потрохи привикали до дорослого волейболу. А як з них що вийде, це покаже час. Тому що як вони це будуть приймати, як це. Що дорослий волейбол – це більш швидкісний волейбол, більш витривалий волейбол. Тому пригласили, щоб подивитися, як вони зможуть надалі допомагати старшим гравцям. Я знаю, що двоє гравців відносно нещодавно пішли з команди, а також знаю, що пустувало місце капітана команди. Чи щось змінилося з останнього часу? Ну, капітаном, капітан буде, це ті гравці, які тут на даний час є. Ну, на даний момент це може бути в'язуючий, як у всіх командах, тому що в'язуючий гравець – це мозок команди. А ті, що були, вони йшли на пляжі, то вже все. Костяк команди залишився все те же. Тільки якщо хтось з молоді ще підросте, то можуть, як кажеться, влитись у колектив. Дякуємо Юрію Грицюті за пряме включення, а зараз ще можемо поспілкуватися із досвідченим гравцем команди Дмитром Ренькасом. Я вітаю тебе, Дмитре. Розкажи, будь ласка, чим зараз займаєтесь в Туреччині, яка програма тренувань? У Туреччині збір проходить добре. Виконуємо ті вправи, які каже тренер. Відпрацьовуємо захист і напад, різні прийоми. Ми тут вже деякий час знаходимось і в цілому виконуємо найскладніші тренерські завдання. А як ви закінчили сезон перед карантином? Перед карантином у 2019 році проводився чемпіонат Європи. Ми виграли там золото і повернулися задоволені додому. Вдома вас зустрічали з перемогою? Коли прилетіли додому, нас зустрічали дуже урочисто. Були раді бачити, що нас так достойно зустрічає Україна, і люди, вболівальники нас підтримували. Дивилися наші ігри вдома по інтернету. Це дуже приємно знати, що за тебе вболівають. Розкажи, як ти пережив повернення на поле після карантину? Бо очевидно, що тренуватися одному в командному виді спорту – це практично неможливо. Після карантину було трошки складно, бо ми не звикли до таких навантажень. Нам, звичайно, давали домашні завдання, і ми потім відправляли звіт тренерам. Потім, після послаблення карантину, ми зібралися на збори. Спочатку було важко, але є підготовка до чемпіонату світу, інших змагань. Тому ми намагаємось тримати форму. До зустрічі з суперником вже готовий? Так, дійсно, ми всією командою готові до майбутніх змагань. Ну, це надзвичайно приємно чути. Спасибі тобі за розмову. Дякую. У нашій рубриці «Відверта розмова» Тетяна Мацкова відкриває нові грані наших спортсменів і відкриває все те, чого не дізнаєшся з трансляції гри або у звичайній програмі. Сьогодні у рубриці «Відверта розмова» буде Володимир Зеленський.
Сьогоднішня наша відверта розмова буде з Володимиром Зеленським. Ні не президентом, а чемпіоном Дефлімпійських ігор з волейболу серед спортсменів з порушеннями слуху. Привіт, Володимире. Давай розпочнемо з самого початку. Розкажи, як же ж ти потрапив у волейбол? Як почав займатися? Де це було? Спочатку я потрапив у команду у 2007 році. Брав участь у чемпіонаті Європи. У 2009-му на іграх у Тайвані зайняли друге місце. І це були перші сильні емоції в моїй молодості. Потім 2011 рік, чемпіонат Європи у Туреччині, де ми посіли друге місце. Було дуже велике емоційне переживання для нас. У 2012 році був чемпіонат світу у Болгарії, в Софії. Ми посіли перше місце. Був великий майданчик, де ми грали, і багато вболівальників. Тому емоції лишилися тільки позитивні. 2013 рік – Дефлімпійські ігри, протягом яких бувало по-всякому, але ми все-таки взяли перше місце і стали чемпіонами Дефлімпійських ігор. Ти нам майже одразу всю історію розповів. Почекай, згадай одразу, хто був твоїм першим тренером, як взагалі потрапив у збірну команду України. У школі в Миргороді мій вчитель навчав багатьом видам спорту. І цей вчитель порадив мені займатися волейболом, бо у мене високий зріст. І тренер з Житомира відібрав мене для того, щоб я спробував пробитися у команду у 2005 році. Наскільки я знаю, ти одружений. Розкажи про свою дружину, як ви познайомилися. Вона також спортсменка? Моя дружина Ірина теж спортсменка-волейболістка. Ми познайомилися у 2011 році. Зараз вона вдома з сином. Моєму сину рік і 3 місяці. Як добивався її? Які подарунки дарував? Перше ми зустрілися у 2011 році в Америці на чемпіонаті світу. Ми познайомились і сподобалися одне одному. В неї гарна посмішка і почуття гумору. І цим вона мені сподобалась, і я швидко закохався. Як зробив пропозицію руки і серця? Де це було? Коли? У центрі Львова на ратуші ми зустрілися. Я підійшов зі спини, і поки вона дивилася на вид, я став на коліно і зробив їй пропозицію. Вона обернулася і почала плакати. Так вона погодилась, швидко погодилась. Де зараз твоя дружина? Вона сидить вдома з дитиною? Моя дружина вдома. Разом з дитиною. Я зрозуміла, що зараз дружина у декретній відпустці, а вона збирається повертатися у спорт? Після жовтня буде. Її батьки і мої будуть дивитися за малим. А жінка повернеться до тренувань. На якій позиції ти граєш в команді? Я центровий нападник. Це дуже складна роль. Велика кількість тренувань і повна віддача команді. Ми гарно працюємо у зв'язці. Пригадай, яка гра для тебе була найскладнішою за твою спортивну кар'єру? Найскладніша гра була проти Туреччини на Дефлімпійських іграх 2017-го. Виходить так, що вони були командою, чий рівень був вищим. Було важко грати з ними, і на додачу судді навмисне підігравали господарям. Боротьба була нереальна. Ми програли в суху 3-0.
що партії нам не зараховували з десяток набраних українцями очок. Попри високий статус матчу, з особливим цинізмом судді вбивали збірну України. Знаєте, це особливо жахливо з точки зору того, що ці люди обмежені в комунікації і маніпулювання інформації, в тому числі спортивною. Це найбільш жахливий варіант порушення їхніх прав. Під завісу поєдинку не витримали нерви президента Національного комітету спорту інвалідів України Валерія Сушкевича. Він особисто втрутився у ситуацію. Свій цинізм та сором судді з організаторами намагалися сховати за кремезними плечима поліцейських. До речі, розкажи більше про цей чемпіонат Європи у 2019 році, де ви стали чемпіонами. Як він проходив для тебе? Що відчував? Це вже вкотре ти став чемпіоном Європи. У 2019-му на чемпіонаті Європи фінальну зустріч із командою Росії. Спочатку дуже переймалися і думали, як досягти результату. Після першої партії команда трішки розслабилася, допустили помилки і програли 1-0. Друга партія, коли почалась, ми зрозуміли, що можемо виграти. Команда зібралась, і ми побачили, що можемо добре грати у нападі – і зліва, і справа. Наші прийоми проходили, і в результаті 3-1 команда Росії програла. Ось цей момент був емоційний дуже. Від емоцій багато що залежить – і результат, і сама перемога. Ми тоді раділи, волали на все поле. Спогади тільки найкращі. І вийшло так, що мені дали звання найкращого нападника. Який настрій на Дефлімпійські ігри у 2021 році? Вже готуєтесь до них? Не знаю. Медаль, перше, друге чи третє місце я не загадую. Але ми готуємось. Уся наша команда готується. Більше зборів, більше спарингів із чуючими спортсменами і участь у чемпіонатах серед чуючих. Тому подивимось, яким буде наш результат на Дефлімпіаді 2021 року. Ось такою знімальна група Broadcast Media Center побачила чоловічу дефлімпійську збірну команду з волейболу. Чекайте на наші наступні відео, ставте лайк, коментуйте та поширюйте це відео. Якщо хочете дізнатися більше новин зі світу пара та дефлімпійського спорту, шукайте їх на YouTube-каналі InvaMedia, а також на Facebook та веб-сторінці Національного комітету спорту інвалідів України. До побачення!